7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби на передовій поранено 3 українських військових. Противник тричі відкривав вогонь. Поблизу Водяного бойовики вдарили з ручних протитанкових гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Біля Гнутового атакували з великокаліберних кулеметів, а поблизу Шумів – зі снайперської зброї. Про ситуацію неподалік Авдіївки у сюжеті Руслана Сміщука. Авдіївський напрямок. Позиції біля селища Верхнеторецьке. Окопи бойовиків навпроти, їхні бруствери можна бачити крізь оптику камери. На таких дистанціях найефективніше воювати ось такими великокаліберними кулеметами. До ближайших позицій в районі 1,5 кілометра. Далі можемо давати відстіч тільки більш влучною зброєю. Та напередодні проти армійців окупанти застосували чималий спектр важкого озброєння – гармати, зенітки та бронемашини піхоти. За кілька днів тут поранено не одного армійця. Отработувала рапіра, зивушка БМП-2. І також накидували в той стороні АГСом. Проте під вогнем не тільки військові, страждають і мирні жителі. Хоча лінія зіткнення тут проходить за селом, періодично по цих вулицях та будинках місцевих жителів влучають кулі та снаряди бойовиків. У цей будинок влучив запалювальний боєприпас. Хата майже миттєво зайнялася. Згорів і частково просів дах. Тепер жити тут небезпечно. Стеля може обвалитися будь-якої миті. Жила бабуся, яка зараз травмована і знаходиться в шпиталі, бо отримала опіки. Це була або атака з безпілотника, який кинув запалювальну суміш на цивільний будинок, або це було, ми не почули, підступна черга з кулемета, який запалювальними набоями відпрацювали. Тут, у зоні бойових дій, навіть у крайніх хатах і досі живуть люди. Здебільшого ті, кому тікати нікуди. Опасно. Я прожила тут 55 років. От куди я брошу? Нікуди. Нікуди. Що я можу зробити? У Надії Дмитрівни на подвір'ї запас стратегічного матеріалу, шиферу. На її дах уже прилітали снаряди, довелося лагодити. Життя пенсіонерки, як і життя воєнного Донбасу, безрадісне та розділене війною. Муж умер, так? В 16-му році. Я от одну стала. Куди я пойду? Діти там, дочка там, дочка там. А що я? Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський призначив нового начальника Генштабу ЗСУ. Замість Віктора Муженка цю посаду обійняв генерал-лейтенант Руслан Хомчак, який керував сухопутними військами та очолював операцію із взяття Іловайська. Головою адміністрації президента став Андрій Богдан, який працював в уряді Януковича заступником міністра юстиції. Після Євромайдану у березні 2014-го його звільнили. Також Зеленський призначив заступників голови АП, радників, помічників і свого представника у Верховній Раді Руслана Стефанчука. Позачергові вибори до Верховної Ради України призначено на 21 липня 2019 року. Про це йдеться в указі президента Зеленського. Його він підписав після зустрічі з керівництвом Верховної Ради та парламентських фракцій. Сьогодні о 12:00 відбудеться позачергове засідання Верховної Ради, щоб внести зміни до виборчого законодавства. За попередньою інформацією, голосуватимуть за зниження прохідного бар'єру до 3% і скасування мажоритарки. Всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє. В Україні оголосили штормове попередження. У більшості областей грози, шквальний вітер і град. На Прикарпатті підтопило майже 3,5 тисячі обійстів. Десятки людей евакуювали. Зі школи-інтернату у Солотвиному вивезли дітей. Більше про ситуацію Жанна Дучак. Селяни розповідають, напередодні ввечері пішов дощ, але не сильний, тож біди не чекали. Бурхливий потік ринув із сусідніх сіл, і місцева річка Луковець вмить вийшла з берегів. Обійстя пані Мирослави все в воді. Люди вибиралися з хати вплав через вікна. Кузить берег йшла, шнур та й виньку прив'язують, та так через то тепер вікна повибивали, та так через стару хату, та так переплили. Та одного воно тримало і так плили. Страшне, страшне.
Вода піднялася на кілька метрів. Тим, хто не міг вибратися з дому сам, допомагали рятувальники. Загалом в селі підтопило понад півсотні господарств. Знищені майже всі переправи, городина, домашні тварини загинули. Що можемо? Сьогодні ми розбилися, депутати, на 4 групи. Ходимо спочатку по цих всіх, щоб ні одну людину, ні одне подвір'я не залишити. Усе фіксуємо. Ну, будемо просити владу, щоб, я думаю, що таке якесь мусить бути допомога. Найкритичніша ситуація в 6 районах. Півсотні сіл у воді. Бурхливі потоки розмили дороги та зруйнували мости. Внаслідок руйнування газопроводу середнього тиску припинено газопостачання двох населених пунктів. Спостерігається відключення електропостачання ряду населених пунктів. У місті Калуш потужний потік води зніс у річку пенсіонера, коли той розчищав канаву. Тіло чоловіка водолази шукали більше, ніж добу. За прогнозами синоптиків, дощі можуть затриматися в області ще на 2 тижні. Жанна Дучек, Знові Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Миколаївщині 4 доби горіло сміттєзвалище. Їдкий дим і нестерпний сморід було чути за десятки кілометрів від полігону. Яка причина пожежі та чому так довго не вдавалося її погасити, з'ясовували наші кореспонденти. Ще в неділю спалахнула суха трава поблизу полігону під Вознесенськом. Невдовзі вогонь дістався і до сміттєзвалища. Рятувальники його загасили, але вже пізно вночі місцеві жителі повідомили про нові осередки займання. За добу пожежа охопила 4 гектари. У ДСНС стверджують, територія велика, а працювати на ній складно. У горах сміття, які іноді сягають 6 метрів заввишки, самозаймистий метан, його відразу помітити неможливо. Осередки пожежі можуть знаходитися під сміттям на значній глибині, необхідно проводити розчищення з метою діставання та локалізації, ліквідації даних осередків. Важкої техніки, яка б змогла перегортати сміття на великій території та засипати займання, полігон немає. Відсутні навіть лопати, відра та вода. У ДСНС є чимало інших зауважень до керівництва підприємства. Територію не обгородили, регламенту захоронення відходів не дотримуються. Пожежі тут траплялися і раніше, тільки от висновків ніхто не зробив. Я вважаю, що це проблема не комунального підприємства, це проблема, будемо казати, всієї України. Сміттєзвалище функціонує понад 60 років. Щороку тут захоронюють близько 20 тисяч тонн сміття. На сьогодні полігон уже майже вичерпав свій ресурс. Міський голова Вознесенська Віталій Луков каже, створити новий маленькому містечку не по кишені. Це має бути бізнес, який звільнений від податків, від більшості податків. Це йому має бути вигідно. І тоді бізнес прийде і буде цю справу робити, так як це відбувається в країнах Західної Європи. Це все дуже просто. Але це все хтось повинен виписати. От ми зараз надіємося, що депутати, Кабмін, той, хто прийшов до влади, зберуться воєдино і напишуть там чіткі правила гри. За сортування сміття на полігоні відповідає місцеве приватне підприємство. Його ж співробітники і наглядають за територією полігону. Але звичайних охоронців недостатньо. Цю пожежу надзвичайникам вже вдалося приборкати. А от хто винен, має встановити службове розслідування. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Потужні повені вирують в американському штаті Оклахома. Їх спричинили рясні дощі. Від негоди потерпають 4 мільйони людей. Під водою опинилися сотні будинків. Людей з затоплених осель евакуюють рятувальники. Синоптики прогнозують можливий паводок через зливи ще й у Техасі, Луїзіані та Алабамі. А також застерігають про ризик утворення торнадо. На північ від Оклахоми інше лихо, штат Колорадо, замило снігом. Подекуди насипало до 20 сантиметрів. Хуртовина ускладнила рух транспорту. Деякі водії залишали свої автівки просто на дорозі, бо не могли проїхати далі. Прибирає замети снігоочисна техніка. У гірських районах кілька десятків осель зосталися без світла. Востаннє травневий снігопад у Колорадо зафіксували 1975 року. Заборону на одноразовий пластиковий посуд затвердили у Раді ЄС. Це фінальний етап схвалення документу. Європарламент проголосував за неї ще восени. Під дію директиви підпадають пластикові вироби, які можна замінити предметами з інших матеріалів. Це одноразові тарілки, столові прибори, соломинки, гігієнічні палички. А виробництво пластикових пакувань, яким немає альтернативи, скоротять. Директива набуде чинності наступного року.
Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.